Доброго вечора, понеділок, 12 жовтня на календарі. Традиційно у цій порі в ефірі телеканалу «Миколаїв» інформаційний підсумок доби, що минає. В студії Павло Москальов. Вітаю вас і протягом наступних 26 хвилин будемо говорити на такі теми. Стисло про головне насамперед. Білоцерківські волонтери передали військовослужбовцям пересувний банно-пральний комплекс. Освітяни, музиканти та волонтери об'єднали зусилля у допомозі нашим армійцям. Благодійний концерт у будинку вчителя. Виїзне засідання Комітету з питань транспорту Верховної Ради України у Миколаєві. Отже, білоцерківські волонтери передали військовослужбовцям Збройних сил України пересувний банно-пральний комплекс. Лазню на колесах доправили на полігон, що під Миколаєвом. Саме тут зараз проходять бойовий вишкіл понад 500 мобілізованих. Відтепер водні процедури будуть комфортнішими та чистішими. На перший вигляд, це звичайна вантажівка з двома причепами, однак насправді це пересувний банно-пральний комплекс для військовослужбовців. Всередині – велика душова кімната. Одночасно тут можуть помитися 5 солдатів, за годину роботи – до сотні вояків. Запас води – 3 тонни, 2 бойлери по 150 літрів, насосна станція також є генератор. Працює в автономному режимі, може і від зовнішнього живлення. Можливо, трошки втратили в естетиці, але для бійців головне, щоб воно було надійним. Тому тут от металеві труби 20, це автомобільний ТЕН новий, і от крани. От так робили. Ну, можливо, я ж кажу, не так естетично, але головне, щоб було надійно. Відтепер вояки зможуть влаштовувати санітарні дні прямо посеред поля. І не тільки помитися, а й випрати бойовий одяг. Ми врахували досвід першої машини, коли ми ставили звичайні побутові машинки. Ну, за 9 місяців ми дві поміняли, не так багато. От, тому тут більш надійні, можливо, менші барабани, але більш надійні машинки, і ми гадаємо, що вони довше витримують. Одним з перших розглядає подарунок волонтерів солдат Аркадій Кір'як. Хлопець не приховує посмішки та розказує, як було раніше. Ну, робота у мене така, що... Все равно полігон, не полігон, я как бы и на гражданке, когда была, я люблю, чтобы было везде все чистенько, все. Купили вантажівку та переобладнали її під банно-пральний комплекс білоцерківські підприємці. Понад 400 тисяч гривень зібрали за 2 тижні. Ще місяць пішов на монтажні роботи. Всі громадяни мають допомагати в тяжкі часи своїй державі, тому що держава – це є ми, це є люди, і ми, це наш обов'язок – допомагати, хто чим може. Військовослужбовці за подарунок волонтерам вдячні та обіцяють вже сьогодні використати його за призначенням. Дійсно дієва допомога бригади, що ми можемо переконатися і подивитися в очі. Дякую. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві при обласній державній адміністрації розпочала роботу ініціативна група підтримки демобілізованих. Пілотний проєкт розробляли більше місяця і запустили для анкетування кожного, хто звільнився з армії, щоб з'ясувати, в якій мірі йому надали належні соціальні послуги. В Україні лише 3 області мають більш-менш налагоджену систему роботи з демобілізованими, серед них і Миколаївська. Створена у свій час Рада волонтерів, попри деяку критику і навіть недовіру, потихеньку робила свою справу. Налагоджувала контакти з військоматами, демобілізованими та їхніми родинами, шукала виходи на департамент соцзахисту та облздрав. Як результат, створено найточніший список мобілізованих. Люди знають, до кого звертатись і в кого шукати допомоги. Тому під час зустрічі в адміністрації президента Миколаївщина вже ділилась досвідом. Група «Сармат» розказувала про те, що предстоит зробити багатьом областям. В нашому випадку ми вже ділилися досвідом, тому що цей проєкт вже був запущений нами негласно, тобто ми вже просматривали, як він буде працювати, як буде комфортно нам або демобілізованим. На сьогодні працевлаштовано 387 демобілізованих. Поступово вирішується питання і забезпечення земельними ділянками. Їх виділено понад 2,5 тисячі. Однак волонтери запевнили, що брати на себе чиновницькі функції не збираються. Від облдержадміністрації отримують підтримку, особливо щодо співпраці з відповідними департаментами. Саме головне в центрі, щоб ми координували роботу між місцевими властями, між територіальними властю, для того, щоб облегчити і наладити відстроїти ті проблемні питання, які є у наших демобілізованих і сім'ях загиблих.
Миколаївщина є першою з областей, де створено спеціальний довідник для демобілізованих. Крім того, новостворений центр розробив анкету, з допомогою якої будуть виявляти учасників АТО, які не отримали належної соціальної та медичної допомоги. Олена Міщенко, Ігор Тарошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Освітяни, музиканти та волонтери об'єднали зусилля у допомозі нашим армійцям. На базі будинку вчителя відбувся благодійний концерт, під час якого збирали кошти для військовослужбовців, котрі проходять лікування у госпіталі. В госпіталі лікуються ветерани Збройних сил, солдати строкової служби, але найбільше зараз в медзакладі перебуває учасників бойових дій із зони проведення антитерористичної операції. В основном, конечно, не хватает медикаментов. И благодаря вот таким вот благотворительным концертам, которые проводятся у нас в городе, счет благотворительных концертов, деньги перечисляют на фонд госпиталя. За счет этих денег мы закупаем медикаменты, которые действительно нужны для лечения военнослужащих. Перед концертом відбувся благодійний ярмарок, під час якого всі охочі мали змогу придбати ручні поробки вихованців інтернату номер 3. За півтори години відвідувачі ярмарку розкупили майже всі рукотворні речі. Від продажу все йде у скриньку і під рахунок тих коштів, що ми зберемо на цьому концерті, піде на потреби та лікування бійців міського госпіталю. Ми от встановили совместно с обществом инвалида и инвалидом войны, в котором принимает участие Бушина Любовь Николаевна, это председатель этого общества, установили копилку, которая после этого, после проведения концерта будет заактирована и передана нашим военнослужащим. Головним солістом вечора став Євген Сільницький. Хлопець із 5 років займається вокалом. Його голос зачарував слухачів у залі. Власне, ідея самого концерту також належала Євгену. Слухачі нашої Николаевские друзья, военные и меценаты города. Будем очень надеяться, что концерт пройдет в довольно хорошем русле. У благодійному концерті брали участь студенти Миколаївського державного вищого музичного училища, а також учні заслуженого артиста України Олександра Сичова. Протягом години у залі лунали академічні та естрадні композиції, які викликали бурні аплодисменти слухачів. Загалом під час концерту вдалося зібрати майже 2000 гривень. Усі кошти надійдуть на рахунок Миколаївського військового госпіталю. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти і викладачі філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського напередодні Всеукраїнського дня захисника України організували святковий захід. Почесними гостями стали бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади. Напередодні Дня захисника України студенти філологічного факультету, а це переважно дівчата, провели низку заходів. У рамках святкування відбувся міні-флешмоб «З'єднаємо наші серця», де студенти робили символічні подарунки бійцям на передову, а також ярмарок, в рамках якого було зібрано понад 2 тисячі гривень. Ці гроші студенти витратили на парафінові грілки для бійців. Для того, щоб вони в таку холодну, як обіцяли нам зиму, зігрівали себе і щоб завжди були здорові, ніколи не хворіли. Сьогодні, запросивши бійців 79-ї аеромобільної бригади, сказати їм велике дякуємо за те, що вони своєю мужністю, своєю силою охороняють нашу державу. Концерт пройшов в урочисто-зворушливій атмосфері. Для бійців 79-ї аеромобільної бригади студенти підготували творчі номери та слова подяки. Воєнослужбовці, в свою чергу, теж привітали студентів з наступаючим святом, подякували за прекрасні та корисні подарунки та сказали напутні слова майбутнім захисникам. Всім звісно, є така професія «Родину захищати». Я ні каплі не жалію того, що вибрав цей свій путь, і вважаю, що я гордо його продовжую. Якщо людина хотіла форму, значить він автоматично вибрав цю професію. І її потрібно пронести з гордістю до кінця. Хочу вам побажати здоров'я, наснаги в майбутньому, будете нас захищати. Ну, краще нести військову службу не в такий важкий час. Спасибо вам за повагу, за концерт. Було
Дуже приємно. На святковий концерт була запрошена і мати одного з бійців. Пані Галина говорить, що такі заходи підіймають дух тих, хто пройшов через жахи війни, та не дають забути про хлопців, яких вже немає поміж нас. І найголовніше, такі заходи піднімають патріотичний дух та віру в краще у молодого покоління. Щоб ці мальчики з честю йшли і захищали нашу країну. Тому що тільки такі молоді, сильні і крепкі ребята можуть змінити в нашій країні щось і зробити нашу країну дійсно європейською державою. Катерина Лосюк, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Минулої суботи в Миколаєві відбулось виїзне засідання Комітету з питань транспорту Верховної Ради України. Подробиці далі у випуску. Учасники делегації оглянули акваторію, виробничі потужності та проекти міжнародних компаній «Бунге» та «Нобель Груп». Заступник міністра Мінінфраструктури Юрій Васьков та голова Комітету Верховної Ради з питань транспорту Ярослав Дубневич підкреслювали, що залучені інвестиції у портове господарство Миколаївщини скоріше виняток, аніж правило. У сучасних умовах не всі українські порти можуть похвалитись такими успіхами. Компанія «Бунге» веде будівництво нового терміналу. До речі, це перший портово-промисловий кластер, який поєднує на одній території виробничі та перевантажувальні потужності. А новий зерновий термінал компанії «Нобель Груп» розрахований на 120 тисяч тонн одночасного зберігання вантажу. Вже 15 грудня планується прийняття першого судна для завантаження. Сумарна експлуатація даних підприємств – це 400 нових робочих місць. В ході виїзного засідання члени комітету разом із керівництвом області оглянули залізничний вокзал Миколаїв. Там тривають відновлювальні роботи. Підрядник здійснює реконструкцію платформи, після чого розпочнеться ремонт фасаду будівлі та покрівлі. Загальна вартість робіт під ключ складає 60 мільйонів гривень. Вже затверджено і схвалено проектно-кошторисну документацію електрифікації ділянки Долинська-Херсон. В грудні проект має затвердити Кабінет міністрів. Його реалізація стала можливою завдяки фінансуванню Укрзалізницею, кредитуванням Міжнародного валютного фонду та Європейського банку. Вже у 2016-му розпочнуться перші роботи. Протягом 36 місяців у декілька етапів відбуватиметься модернізація автоблокування, будівництво тягової підстанції в Миколаєві, реконструкція станцій. Ряд проблем пов'язано із необхідністю будівництва шляхопроводів на 123-му та 225-му кілометрі Одеської залізниці. Розгорнутий матеріал про засідання Комітету з питань транспорту Верховної Ради України в Миколаївській області у наших подальших випусках. Сьогодні, 12 жовтня, в Миколаєві розпочинають опалювальний сезон на всіх об'єктах житлового фонду. Дане рішення прийняв виконавчий комітет Миколаївської міської ради. Таке рішення прийнято у зв'язку із зниженням середньодобової температури повітря. Опалювати розпочинають житлові будинки та інші об'єкти. Крім того, теплозабезпечуючі підприємства повинні здійснити запуск котельних для подачі тепла споживачам усіх форм власності. Тим часом український уряд дозволив приватизувати дві гідроелектростанції в Миколаївській області. Відповідне рішення закріплено у розпорядженні Кабінету міністрів від 23 вересня поточного року, текст якого оприлюднено на урядовому порталі. Кабінет міністрів України дав дозвіл на приватизацію єдиних майнових комплексів Костянтинівської і Мигійської гідроелектростанцій, що в Доманівському і Первомайському районах області. Нагадаємо, що в травні поточного року ці гідроелектростанції увійшли до переліку об'єктів, запланованих до приватизації у 2015-му. Обидві ГЕС розташовуються на річці Південний Буг і належать до сфери управління Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. Кандидати, яких не взяли до нової поліції, влаштували акцію протесту під стінами будинку культури управління Міністерства внутрішніх справ. Таким чином, пікетувальники висловлювали недовіру реформі у внутрішніх справах та, власне, реформаторам. На пікет, окрім кандидатів, яких відсіяли, прийшли представники ЗМІ, громадські діячі. Люди вимагали надати їм документи та назвати причини відмови. Я тут присутствую, в принципі, як отець парня, який намагався пройти в нову поліцію, який має вищее образование юридическое, Ярослава Мудрого, прокурорський факультет з отличием, який хорошо і отлично здав тести і ФІЗО, і тільки тому, що отозвався негативно о роботі нашої ГАІ, тільки, я вважаю, тільки тому він не попав в нову поліцію. Никто до сих пор ни из руководства Николаевского МВД, ну я надеюсь, сейчас нам объяснят, кто делал вывод и как строился вывод, человек годен или не годен. Мы не можем узнать ни у кого. Ми зібралися, ті люди, які не прийшли, або як би не прийшли, звернулися до найвищої ланки тих органів, які проводять цю реформу, а натомість ми почули, що ми просто собаки, які брешуть.
Не розумію, яким, що за привід був так сказати, тому що ми не брешемо. Ми висказуємо те, що ми отримали в результаті цієї реформи і всіх тих конкурсів, які ми проходили. Для вирішення ситуації до Миколаєва прибула профільний радник заступника міністра МВС з питань відбору до нової поліції Хатія Деканаїдзе. Усіх невдоволених результатами відбору запросила до зали для особистого спілкування. Більше 4 годин Хатія Деканаїдзе спілкувалася із кожним претендентом, котрий не пройшов відбір. Спілкування відбувалось за зачиненими для преси та громадських активістів дверима, після чого Хатія прокоментувала результати зустрічі представникам мас-медіа. Саме головне для нас, щоб у всіх були однакові права. Понимаете, все проходят тесты, все проходят физкультуру. Физкультуру мы писали на видео, если вы знаете или не знаете. Все проходят психологические тесты, все проходят медицину, потому что это закон Украины, мы не можем ничего сделать. Так что конкурс прозрачный везде, как и в Харькове, как и во Львове, как и в Одессе. Активісти наостанок передали радниці замміністра МВС скаргу на ім'я Екіс Гуладзе. Попри багатогодинні пояснення причин відмови, дехто із претендентів все одно має намір оскаржувати результати відбору в суді. Тим часом від сьогодні усі, хто пройшов конкурс до нової поліції, розпочнуть навчання. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Плантацію коноплі виявили правоохоронці за допомогою дрона на території одного із садівничих товариств Миколаївської області. Вилучені рослини на чорному ринку коштують близько 2 мільйонів гривень. Правоохоронці Вознесенського району підозрювали, що поблизу одного з сіл у великій кількості вирощуються рослини коноплі. Перевірити це вони вирішили за допомогою дрона безпілотного літального апарату, який було придбано нещодавно. Із запису добре видно, що на городі рядами посаджено рослини коноплі – це 350 кущів. Орендар ділянки спорудив навколо дачі високого огорожу, а господарка туди не навідувалась. У дворі також було знайдено близько 8 кілограмів сухої наркотичної речовини. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Встановлюються особи, причетні до організації незаконного бізнесу. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. Біля одного із миколаївських супермаркетів затримали військового, який стояв із гранатою. В сумці мав іще декілька десятків боєприпасів. Про це повідомляють у прес-службі головного управління МВС України в Миколаївській області. Як виявилося, 22-річний військовослужбовець родом з Херсонщини. Під час обшуку чоловіка міліціонери знайшли у його особистих речах 43 патрони, гранату РГН, дві гранати РГД-5 та два запали до них. За фактом розпочали кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Військовослужбовцю загрожує ув'язнення строком від 2 до 5 років. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники отримали сертифікат на нове водолазне спорядження. Сьогодні заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Романчук передав документи на обладнання керівництву аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Протягом 3 років в районі Чорноморської прибережної зони Миколаївщини із затонулих кораблів було знешкоджено більше 7 тисяч боєприпасів часів Другої світової війни. Питання безпеки людей у акваторії Чорного моря в межах області – одне із пріоритетних завдань для рятувальників. Саме тому сучасне водолазне спорядження ДСНСників Миколаївщини дуже важливе. І в рамках програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2013-2017 роки в першу чергу утвердили забезпечення саме аварійно-рятувальному загону спеціального призначення. Фінансуванням програми зайнялися представники обласної ради та облдержадміністрації. Відтак, окрім іншого, вдалося придбати гідрокостюми, акваланги, рятувальні круги та жилети. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В результаті пожежі на території приватного домоволодіння в селі Новопетрівка Новоодеського району ледь не загинули 9 дітей з багатодітної родини. Про пожежу рятувальникам повідомив сусід. На місце терміново виїхав черговий караул підрозділу. По прибутті було встановлено, що пожежа виникла в літній кухні, яка розташована в притул із трикімнатним житловим будинком. У помешканні в момент виникнення загоряння знаходилося 9 дітей та їхні батьки. Зі слів матері стало відомо, що серед ночі найменший син, якому виповнилося лише 4 місяці, почав плакати та розбудив дорослих. Я встала. Було дуже багато диму. Я розбудила мужа. Старший дитина взагалі був без сознання, середній був в сознанні, але
очень сильно кашлял, надышался дыма. Покрівля була глинно-солом'яною, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню та сильному задимленню. Караул прийняв рішення тушити пожар. Тушення пожара відбувалося буквально 47 минут. Тушили кухню, від кухні пішло на дом, дом відбили, спасли дом. В результаті пожежі майже все майно родини було знищено вогнем. Бригадами швидкої медичної допомоги всіх членів родини було госпіталізовано до Новоодеської центральної районної лікарні. За попередніми висновками медиків, стан здоров'я сімох дітей та батьків задовільний, двоє старших отруїлися продуктами горіння. Поступило 9 чоловік, із них пострадало двоє, які іменно не ходили непосредственно в літній кухні, старший і менший. Когда скорая приехала, им предложили госпитализацию, маме показалось, что где ребенок нормальный, они говорят, вы не торопитесь отказываться от госпитализации, потому что может быть позднее проявление отравления. Так и случилось. Всі члени родини перебуватимуть в медичній установі протягом декількох днів з метою проведення комплексного обстеження та встановлення остаточного діагнозу. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало закорочення електродротів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В суботу та неділю миколаївці могли помилуватись кутиками різних мастей і порід у виставковому залі «Експо Миколаїв». Там працювала міжнародна виставка котів «Таємниці Єгипту». Суперпухнасті зовсім голі, малюки-гіганти, екзотичні, породисті, грудочки шерсті. Із більше ніж 70 представлених на виставці котів у своїх будиночках-клітках сиділи представники дуже рідкісних порід. Організатор заходу – клуб любителів кішок Шері. Ліцензовані виставки кішок проводяться щорічно, щоб відвідувачі змогли ознайомитися з різними породами котів, їх особливостями, а також, щоб оцінити племінну роботу клубу. Уже несколько лет мы проводим тематические выставки. То есть выставка привязана к какому-то событию, к действию. Вот эта выставка у нас называется «Тайны Египта». Поэтому вот наши ринги как бы оформлены в египетском стиле. Каждый раз подбираются конкурсы под контингент животных, которые приедут, и под тематику выставки. Это выставка в стиле Египта, поэтому будут конкурсы костюмов на египетскую тему, конкурс на самые голубые глазки, цвета египетского неба, на самого рыжего котика, котика бога солнца Ра. Также будет проводиться конкурс на самую рисунчатую шубку, шубку с египетскими иероглифами. Виставка проводиться вже в 19-те. В ній беруть участь коти мало не з усієї України, а також з Молдови. Миколаїв традиційно представлений породистими британцями, скотіш-фолдами та канадськими сфінксами. У наших миколаївських високий рівень, особливо канадські сфінкси у нас, як би, те саме, у нас дуже хороші бенгали, у нас хороші мейн-куни. Тобто у нас є яркі представники породи, звісно, які блистають і не тільки в Миколаєві, і в інших, як би, на інших виставках. Агресивним кішкам на виставці не місце. Головна умова для участі – тваринка має бути лояльною до людей. Підготовка до показу займає певний час, залежно від породи. Це і банні процедури, і робота грумера, який стриже кота. Та найголовніша мета подібних заходів, кажуть організатори, навіть не титули і нагороди, не продаж породистих кошенят. Найголовніше – це розвиток культури поводження із тваринами. Наталія Якобсон, Галина Щерба, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Традиційні міські змагання із риболовлі серед людей з обмеженими фізичними можливостями відбулись цієї суботи. Рибалки розташувались на набережній яхт-клубу. Хоча цього разу учасників відкритого міського турніру було не так багато через похолодання, однак це не зупинило шанувальників рибної ловлі навіть з Херсону. До речі, наші сусіди – постійні учасники змагань, які проводить фізкультурно-оздоровчий клуб інвалідів «Вікторія». Набережна яхт-клубу на кілька годин стала справжнім раєм для рибалок. І хоча погода не радувала, клювали непогано. Богдан Попов – наймолодший учасник турніру. Любов до риболовлі передалась від бабусі, яка перемогла у цьому змаганні минулого року. Тепер онук гідно продовжує справу і має результати. Уже первую рибу поймав. Первую рибу поймав. Молодець. Да. Будеш ще участвовать в таких змаганнях? Да. Постараюсь. Если ж со школы не... Если труда со школы не будет. Вот, Богдан, на. Вторая рыбка. Вторая рыбка. О.
Протягом 2 годин учасники з азартом ловили бичків у південному бузі і чекали на хвилюючий момент зважування. Саме він і визначив переможця. Приз за волю до перемоги отримав Богдан Попов. А першим за результатом 480 грамів став Григорій Гаращук, який вже вдруге обійшов свого тренера і вчителя Руслана Бузіка. Звісно, огромна удача. Це огромна удача, тому що всі так приїхали, погода була немножко така пасмурна. И думали, что все, рыбы не будет. Но в итоге, так сказать, Фемида нам улыбнулась, и мы... Даже Фортуна улыбнулась, да. Вот, и мы все-таки что-то наловили. Огромное тоже спасибо ребятам. Цьогорічний сезон для спортсменів-рибалок у Миколаївському яхт-клубі можна вважати закритим. Але для справжнього шанувальника цього виду спорту і відпочинку риболовля не закінчується ніколи. Олена Міщенко, Артем Біліпов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сам кінець новини спорту. Муніципальний футбольний клуб «Миколаївцями» вихідними зіграв на власному полі з черкаським Дніпром. Нагадаємо, що напередодні наші хлопці програли на виїзній зустрічі полтавській команді «Горняк Спорт». Цього разу миколаївським футболістам вдалося взяти реванш у двобої з черкаським Дніпром. Слід зазначити, що останні 4 гри поспіль миколаївські футболісти зазнавали поразки. Врешті-решт наші спортсмени прорвали низку невдач. Перший тайм гравці МФК «Миколаїв» провели на половині поля гостей. Навіть вдалося створити декілька гольових моментів. Проте прорвати захист черкаського Днепра так і не вдалося. Гра перейшла на половину поля «Корабелів». Лише на 75-й хвилині матчу миколаївці почали вирівнювати ситуацію. Переможний м'яч забив гравець МФК Віктор Берко під час штрафного. Решту зустрічі наші гравці провели, захищаючи ворота. Результат матчу 1-0 на користь МФК «Миколаїв». Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими насиченими на події були минулі вихідні і перший робочий день тижня поточного поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби день наступний приніс нам лише гарні новини. До побачення.